Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Як змінився ринок праці через пандемію коронавірусу? Сьогодні будемо говорити про це разом з нашою спікеркою. Я рада вітати в нашому прес-центрі маркетологиня Олександра Лєтова. Олександро, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як взагалі змінився ринок праці в Україні і безпосередньо у Дніпрі за останній рік? Якщо казати про зміни загальні, то, звісно, на початку року, коли починався такий сезон пошуку працівників, і нічого не передвіщало ніякої біди, але і все було стабільно в порівнянні з минулими роками. Проте, коли прийшла перша хвиля карантину, перша хвиля цих жорстких заходів, коли закривалися багато якихось місць, куди ходили люди. І на той час ми бачили зниження вакансій майже у два рази і по Україні, і по Дніпру включно. При цьому також хочу зазначити, що зменшувалась і кількість резюме, які розміщували самі шукачі, адже в той час ті люди, які раніше мали роботу і шукали її, тобто розміщували резюме, маючи роботу, вони більше так перестали це робити і перестали розміщувати резюме, тому ми бачили зниження кількості і самих резюме. Можу сказати, що в той час найбільше постраждав малий бізнес і також сфера краси, сфера обслуговування. І на той час можу сказати, що в попиті були найбільше, це були кур'єри, водії, бухгалтери залишалися в попиті. І у сфері продажів також лишався попит на продавців, на менеджерів з продажів тощо. Але потім, після цієї такої великої першої хвилі, ми почали бачити зміни вже влітку, коли кількість вакансій почала потроху відновлюватися, коли вже всі призвичаїлися більш-менш до нової реальності. І наразі ми маємо показники такі ж самі, як і минулого року. Кількість вакансій вже знову повернулася до своїх, так скажімо, нормальних показників, як і кількість резюме. І також хочу зазначити цікавий факт, що цього року шукачі більше, активніше відправляють свої резюме на вакансії, які розміщують роботодавці. Тобто вони зараз в такій активній фазі пошуку роботи. От ми говоримо про те, що дуже вплинув на зміну жорсткий карантин саме цієї весни. А як посприяв справі карантин, який був восени, жорсткий карантин вихідного дня, як це змінило ситуацію або ні? Ми не бачили якихось різких змін під час цього другого карантину, під час карантину цього вихідного дня. На кількості вакансій це ніяк не позначилося, як і на кількості резюме. А які професії, от ми говоримо про те, що деякі професії стали більш актуальними, а які професії навпаки цю актуальність втратили, що перестало бути дуже популярним та потрібним? Так, якщо казати саме про таку активну фазу карантину, то там було зниження попиту на сферу краси, на б'юті-індустрію, на спорт, якісь спортивні тренери тощо. Також культура і шоу-бізнес страждали, тобто усілякі ведучі тощо. І проте, якщо казати про якесь збільшення попиту, то, як я вже казала, збільшився попит на кур'єрів, на водіїв. Взагалі, до таких найпопулярніших спеціальностей завжди входять бухгалтери, завжди входять водії, продавці, менеджери з продажів, оператори кол-центрів, тобто все, що пов'язано з продажами. І якась адміністрація, керівництво середньої ланки, вони завжди мають попит, і навіть коли був карантин, то продажників все ж продовжували шукати. Також хочу зазначити, що більш популярною стала віддалена робота. На початку карантину ми навіть в себе на сайті Work.ua створили окремий розділ для пошуку віддалених співробітників. І є цікавий момент, цікава залежність, коли починаються якісь нові карантинні заходи або розмови про карантинні заходи, то кількість вакансій на віддалену роботу починає зростатись. Як тільки все більш-менш стабілізується, то і кількість таких вакансій також трошки знижується. Наскільки взагалі сьогодні легко працевлаштуватися дніпрянину саме?
Ну, давайте подивимось на цифри. Наразі ми маємо у Дніпрі розміщено 5 тисяч вакансій за останній місяць. І якщо дивитись на резюме, то це 15 тисяч резюме розміщених за останній місяць. Тобто ми бачимо, що взагалі робота є і шанси влаштуватися також є. Все залежить від того, наскільки ви добре підготуєтеся до пошуку роботи. Так, наприклад, можна подивитися в нас на сайті, є суперінструкція з пошуку роботи, в якій є рекомендації щодо складання резюме. Також це залежить від того, як ви підготуєтеся до співбесід. І хочу зауважити, що зараз вже всі настроєні на свята, і вже багато хто скоріше вважає, що у такі святкові дні не варто шукати роботу, то я хочу вам сказати, що навпаки, це дуже вдалий час, поки ваші конкуренти, вони зараз готуються до свят, ви можете готуватися до нової роботи і шукати саме зараз, і такий пошук може бути досить ефективним. Чи можна зараз вже говорити про якісь перспективи на майбутнє, як зміниться ринок праці у майбутньому, які професії будуть більш затребувані через найближчі вже, можливо, там 5 років? Так, цікаве питання, тому що на початку карантину його також часто ставили, ну і ми самі собі його ставили, тому що було невідомо, що буде далі. Хтось казав, що тепер усі підуть на домашню роботу, що якось трансформуються офіси тощо. Проте ми бачимо, що якихось різких змін взагалі-то не відбулося. Тобто на початку всі почали якось переформатовувати і формат своєї роботи, і взагалі послуги, які вони надавали до цього. Але коли ми вже пережили оцю весну 2020 року, то стало більш-менш зрозуміло, що якщо нічого такого різкого відбуватися не буде, то вже і бізнес, він пристосувався до нових реальностей. Так, наприклад, ми повернули зараз для всіх роботодавців можливість безкоштовного розміщення однієї вакансії на місяць. Так, ми намагаємося підтримати малий бізнес і допомогти якось залишитися на плаву, щоб потім почати знову розвиватися. Тому прогнозів на найближчі 5 років давати, мабуть, не варто, бо це невідомо, що буде наступного року, невідомо, що буде завтра, і ми живемо в такий час, коли з прогнозами варто бути обережними. Але ми точно бачимо, що віддалена робота, домашня робота стала більш актуальною, і багато компаній, які до цього взагалі навіть не думали про те, щоб виходити на віддалену роботу, зараз вже розглядають ці варіанти, починають відмовлятися від офісів, від сплати оренди і таким чином якось переформатують свою роботу. Але якоїсь революційних змін прогнозувати, мабуть, нема потреби і можливості. Ну от з приводу революційних змін, розумію, що це, можливо, звучить якось фантастично або ще якось. Все ж таки існує думка, що вже там через найближчі 5 років 50% штату це будуть люди, а інші 50% це будуть машини, роботи і так далі. Зараз можна вже непокоїтися, що дійсно людей замінять машини, комп'ютери і буде знову ж таки безробіття якесь і так далі. Як я собі розумію, то всі ці роботи, вони приходять не для того, щоб забрати в нас роботу, а для того, щоб ми могли займатися якоюсь більш творчою, більш цікавою роботою. І також цих роботів хтось має обслуговувати, хтось має писати для них якісь програми, якісь задачі тощо. Тому я б розглядала цю можливість радше як такий час, коли люди зможуть по-справді займатися тією роботою, яку вони люблять, якоюсь творчою, креативною роботою. І так нещодавно читала таку замітку коротеньку про те, що коли раніше сплавляли оці великі грузи річками, і всі хвилювалися, що прийде зараз, почне бути залізна дорога, і вона забере також роботу в цих людей. А проте, коли відбулася така революція, нічого страшного не сталося, і люди просто переформатували формат своєї роботи, вони там стали водіями, залізничниками, тощо. Тобто такі зміни приходять, і людство прилаштується до них, я впевнена.
Дякую за відповідь. Хочу повернутися до питання щодо працевлаштування дніпрянина. Так як ви маєте справу з великою кількістю резюме, ви говорите, що вони там збільшуються кількість або зменшуються. Можна дати якісь певні поради, хоча б мінімальні, для тих, хто зараз у пошуку роботи, на що звернути увагу при складанні резюме або от при пошуку взагалі вакансій і так далі? Так, звісно. Тут така справа, коли рекрутер або людина, яка шукає працівника, переглядає резюме, то, як правило, вона витрачає не більше 10 секунд на те, щоб поглянути на одне резюме. Тому, якщо ви хочете зачепити увагу рекрутера або HR, то ви маєте скласти максимально досконале резюме. Для цього треба вибрати структуру резюме, ви маєте подавати всю інформацію максимально структуровано. Це, ви маєте розуміти, що це ваша така анкета, яка дозволить вам зайняти роботу або не зайняти її. Не треба складати надто велике резюме, не треба перераховувати все на світі, що ви вмієте і що ви любите. Одна, максимум дві сторінки – це такий ідеальний формат. Розказуйте про свій досвід в порядку від останнього до найпершого і звертайте увагу саме на те, що ви зробили, а не про те, що ви робили. Тобто розказуйте про свої досягнення, завершення, а не про процеси. І, звісно, буде гарно, якщо ви додасте фотографію, яка з фотографією також варто бути обережними. Це має бути просто ваше обличчя, ну десь як на паспорт, як на документи. І знову хочу повернутися все ж таки до перспектив. Розумію, що це таке питання досить складне, і все ж таки, от якщо нам очікувати цей жорсткий локдаун, про який говорять зараз кабінеті міністрів, його мали ввести то у грудні, то тепер планують у січні. Чи є якісь, можливо, думки з приводу того, як зміниться ринок праці у випадку введення цього локдауну? Ну, віддалена робота, скоріше за все, знову стане в попиті. Вже багато хто і роботодавців, і працівників навчилися жити у цьому форматі, коли ми працюємо з дому, бо на початку виникали різні проблеми, і було багато питань, як до цього прилаштуватися. Зараз все більш-менш стало в такі рамки норми. Тобто, якщо, наприклад, ви зараз шукаєте роботу і боїтеся локдауну, ви боїтеся, що ваше робоче місце може бути закритим через це, приділіть увагу саме віддаленій роботі, подивіться саме на перспективи в цьому напрямку. Ну і давайте так, підсумовуючи нашу прес-конференцію, ще раз коротко, які професії зараз більш затребувані, які будуть затребувані от від вас, такі поради? Так, найбільше затребувані – це топ, це бухгалтери, водії, сфера продажів – це і кол-центр, і продавці-консультанти, і онлайн-консультанти. Це також варто зазначити, що галузь IT, галузь такого діджитал-маркетингу, маркетингу, вона зараз також у попиті, як і дизайнери. Тобто якихось таких професій, які точно не в попиті, я б не назвала. Можу зазначити, що, наприклад, у період карантину за сферою краси ми дивилися там по конкретних професіях. От манікюрниця, вона взагалі ніхто не шукав в цей час. Проте, коли вже все повернулося на свої місця і жінки не хочуть довго сидіти без манікюру, навіть у такі часи все ж таки хочеться залишатися красивими, тому і ці професії навіть також повернулися до професій таких більш-менш затребуваних. Що ж, я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про те, як змінився ринок праці в умовах карантину, в умовах пандемії коронавірусу в Україні та в Дніпрі безпосередньо. Допомагала нам відповісти на усі запитання сьогоднішня наша гостя. Ще раз хочу подякувати маркетологиня Олександра Лєтова. Дякую за прес-конференцію. Сьогодні ви почули, я сподіваюся, корисну та необхідну для себе інформацію про те, як працевлаштуватися у Дніпрі, як змінився ринок праці, які професії є більш затребуваними, які, на жаль, втратили свою актуальність. Сподіваюсь, зробили корисні для себе висновки. Ну, а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!